Христос Воскрес! Любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій ласті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 5 травня 2013 року. Світлий праздник Пасхи Господньої. З усіх великих праздників нашого церковного року найбільш давній, урочистий і радісний – це світлий праздник Христового Воскресіння. Слово «Пасха» походить з єврейського «песах», що значить «перехід». Тут мова про перехід Господнього ангела, який однієї ночі вбив усіх єгипетських первенців, коли фараон не хотів відпустити ізраїльський народ, а перейшов повз по єврейські «песах» доми ізраїльтян, одвірки домів, яких були помазані кров'ю однорічного ягняти. Слово «Пасха» у євреїв означало також ягня, якого заколювали на Пасху, а потім і сам день свята на згадку про визволення з Єгипту дістав назву Пасхи. Для апостолів і перших християн Пасха, перехід, стала символом іншого переходу, подвійного переходу Ісуса Христа від життя до смерті і від смерти до життя. Перший перехід дав основу для хресної, а другий – для воскресної і радісної Пасхи. Апостоли і перші християни святкували разом із євреями свою християнську Пасху, але не радісну, а сумну – із постом, бо вона була для них річницею христових мук і смерти. Пасхальний агнець євреїв став для християн прообразом Ісуса Христа, який неначе невинний ягня приніс себе в жертву за гріхи цілого світу. Звідси в богослужінні його називають пасхальним агнцем, або коротко – Пасхою. Бо Пасха наша, каже святий апостол Павло, Христос, принесений у жертву. У другому столітті разом із хресною Пасхою починає також входити в практику і радісна Пасха на честь Христового Воскресіння, яку святкують у неділю після єврейської Пасхи. У зв'язку з тим, подвійним святкуванням Хресної і Воскресної Пасхи між християнами почалася тривала і завзята суперечка про сам день святкування Пасхи. Виникла суперечка, бо щораз більше почав змінюватися погляд на саме свято. Первісно Пасху вважали днем смутку і посту на честь Христової смерти, а невдовзі злучили з неї радісну річницю Його світлого Воскресіння, що не сумісне ні смутком, ані з постом. На літургії святого Івана Златоуста сьогодні читається Євангелія від Євангеліста Івана з 1 глави, з 1 по 17 стишок, в якому є такі слова. Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом було воно споконвіку, ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і не пойняла його темрява. Був чоловік посланий Богом, ім'я йому Йоанн. Прийшов він свідком свідчити світло, щоб усі за нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити світло. Справжнє то було світло, те, що просвітлює кожну людину. Воно прийшло у цей світ, було у світі, і світ ним виник, і світ не впізнав його. Прийшло до своїх, а свої його не прийняли. Котрі ж прийняли його, тим дало право дітьми Божими стати, які в ім'я його вірують, які не з крові, ані з тілесного бажання, ані з волі людської, лише від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми славу його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого. Свідчить про нього Йоанн і проголошує, промовляючи. Ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене. Від його повноти прийняли всі ми благодать за благодать. Закон бо був даний від Мойсея. Благодать же і істина прийшла через Ісуса Христа. Святкування Христового Воскресіння – у багатьох із нас асоціюється найперше з пасхальним кошиком, адже те, що людина може побачити, найбільше відбивається у її пам'яті. Тож інколи буває, що пасхальний кошик закриває від нас велич самого свята Воскресіння та його значення для нашої віри. Господня Пасха – це наше повернення до раю. Христос воскрес із мертвих і тим самим дарував кожному, хто вірує в Нього, надію на життя вічне, в тій благодаті, яка була дарована нашим прародичам Адамові та Єві в раю до гріхопадіння.
Воскресіння Христа – це торжество справедливості і перемоги добра над злом. Воскресіння Ісуса – це утвердження віри і надії у серці кожного християнина. Це великий дарунок Господньої любові. Нехай ця радісна подія утверджує наші переконання про те, що достойні терпіння нагороджуються перемогою, а чесне життя увінчується вічною славою. Пасха в нас – це праздник праздників і торжество торжеств, яке настільки перевищує всі інші торжества, не тільки людські, але й Христові, що в Його честь відбуваються, наскільки сонце перевищує звізди. Святий Григорій Богослов. Нехай мир, яким Христос поділився з апостолами в день свого воскресіння, прожене з вашого серця всяку тривогу і страх, і сповнить любов'ю, яка прийшла з небес. Христос воскрес! Воістину воскрес!